Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановний пане Олексію. Дуже вдячна вам за цю можливість. Дай Боже здоров'я. Пане Олексію, ви мене бачите і чуєте все добре, так? Так, так. Просто в мене зникла картинка, але так буває, сподіваюся, все буде гаразд. Мушу представити, Олексій Дмитрашківський – це речник об'єднаного прес-центру «Таврія» та полковник Збройних сил України. Ще раз вітаю, слава Україні і ще раз дуже, дуже дякую, що знайшли можливість. Що зараз відбувається в Бахмуті? Кажуть, ми відступаємо, пане Олексію. Яка ваша думка щодо того, чи з цього мішка, як то кажуть, з горловини цього мішка нам вже потрібно виходити, чи може не потрібно? Взагалі, яка ситуація? Ну, мушу зразу розставити точки над «і». Бахмут – це трошки не мій напрямок. Мій напрямок – це Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка на Донецькому точному напрямку і Запорізький напрямок. Коментувати Бахмутський напрямок трохи немає можливості. Скажіть тоді, будь ласка, що відбувається на напрямках, за які ви є відповідальні? Ми почнемо по порядку. Вугледарський напрямок. На сьогоднішній день там деяке затишшя. Ворог припинив штурмові дії, отримавши досить серйозні втрати в лютому місяці, коли було анонсовано великий наступ. Росіяни на цьому напрямку втратили досить велику кількість і техніки, і особового складу. Фактично було знищено дві бригади морської піхоти. Це 155-та і 40-та бригада морської піхоти, це Приморського краю. З техніки було знищено також дуже багато. В частності, танків було знищено понад 130 одиниць. На сьогоднішній день там в місцях проведення боїв там знаходиться так званий танковий цвинтар. Але ворог не полишає можливості, має більше далі можливість і продовжує це робити, це обстріли наших позицій. Як ствольної артилерії, так і реактивної артилерії постійно наносить вогневе ураження, намагається наносити. Але не маючи ніякого, будемо казати, успіху на полі бою, дуже часто застосовує артилерію проти мирного населення. Що стосується Авдіївки. На сьогоднішній день Авдіївка – це другий, будемо казати, такий форпост після Бахмуту. Ворог намагається всіляко взяти цей населений пункт. Але на сьогоднішній день ворогом прийнято рішення атакувати Мар'їнку, взяти під контроль Мар'їнку і тим самим блокувати Авдіївку. Обстріли продовжуються щоденно, це 24/7. В Авдіївці ще залишаються люди, їх близько 2000, якщо бути точним, то десь 1800 з невеликим. І в Авдіївці залишаються ще діти. Станом на сьогоднішній день їх три. Троє дітей. На минулому тижні було двоє, але за цей тиждень, що минув, знайшли ще одну дитину, яку переховували. Досить незрозуміле ставлення людей, які залишаються в Авдіївці, до ситуації. Вони відмовляються виїжджати. Щоб ви розуміли, за тиждень вивезли від сили чоловіка 4-5. Чому? Тому що люди до останнього не хочуть їхати. Деякі з них розповідають історії про те, що вони мають досить малу пенсію, бо це літні люди. Інші просто не хочуть виїздити, тому що вони мають своє помешкання. Дарма, що воно понівечене вже обстрілами. На Мар'їнському напрямку на сьогоднішній день там дуже гаряче, будемо так казати. Ворог всі зусилля свої зосереджує саме на штурмових діях в цьому напрямку. Але на сьогоднішній день ситуація під контролем. Наші вояки дають гідну відсіч. Я думаю, що так і буде. На Запорізькому напрямку у нас бойові дії на сьогоднішній день поки що не йдуть, але ворог дуже активно проводить підготовку оборонних рубежів, будує фортифікаційні споруди, створює протитанкові загородження, активно дуже мінує територію. Дуже сильно там намінували вже, але маємо надію, що з надходженням західної допомоги дані окопи будуть використані для поховання російських вояків.
Пане Олексію, не знаю, чи можна вам ставити запитання такі загальні про виток, який стався, та наш контрнаступ, чи ви дозволите такі запитання ставити? Бо і загалом, як за вашими відчуттями, чи видихається вже ворог? Адже ми зараз спостерігаємо вже, мабуть, таке закінчення його наступу, який розпочався ще в лютому, чи не так? 2 лютого був розпочатий наступ анонсований, але ну, правильно підмітили, що ворог уже видихся. Відбулося певне виснаження і сил, і можливостей ворога, так як втрачено дуже багато техніки. І на сьогоднішній день також, наскільки відомо з даних розвідки, про те, що у ворога введено ліміт на використання боєприпасів до артилерійських систем та реактивних систем. Про що це каже? Каже про те, що за допомогою руху спротиву та артилерії, яка працює в нашому напрямку, було знищено досить багато складів боєприпасів, паливомастильних матеріалів, склади техніки, скупчення особового складу. Тобто логістика на сьогоднішній день у ворога дещо схема її зломана, будемо так називати. І ворогу дещо складно поповнення даних боєприпасів, паливомастильних матеріалів. Я в одному з інтерв'ю наводив приклад, що ворог став рідше застосовувати техніку під час штурмових дій. Якщо це в лютому було, це велика кількість техніки, велика кількість особового складу, то на сьогоднішній день це малі групи атакують в складі там відділення, в кращому випадку взводу і фактично без підтримки техніки. За добу ворог може застосовувати там техніку двічі-тричі за добу. Вночі намагаються штурмувати позиції взагалі без підтримки техніки та артилерії. Це каже лише про одне, що ворог дещо втратив таку, будемо казати, спроможність. Що стосується логістики, то повернусь до того, що наводив приклад, коли ворог в один із днів застосовував танки, то після відпрацювання танкового боєкомплекту наступним виїздом після повернення стало через 6 майже годин. 5,5 годин ворог витратив часу для дозаправки та поповнення боєкомплекту. Відповідно, це можна сказати, що або досить далеко довелося їхати танку за цим всім, або підвоз цього паливомастильних матеріалів та боєкомплекту займає досить великий проміжок часу. Так, це дуже добра новина. Є там такий Пригожин, один з ватажків бандформувань, який запропонував поставити жирну крапку в так званому СВО та оголосити про досягнення цілі війни. Тобто розуміє, мабуть, що вже більших досягнень в них точно не буде, і це ще не починався наш контрнаступ. Він каже, що сухопутний коридор до Криму ми зробили собі, знищили велику кількість українських військових, хоча ми знищили набагато разів, багато разів більше. Як би ви це могли прокоментувати, цю жирну крапку для ворога? Пан Пригожин – це взагалі окрема історія. І все, що він розповідає на сьогоднішній день, це можливість залишитися на політичному олімпі, в першу чергу. По-друге, для того, щоб пом'якшити гіркоту своїх поразок, які вони мають. Пригожина підрозділ втрачає щодня на Бахмутському напрямку в середньому до 500 чоловік. Загиблих вагнерівців вже відмовляються приймати навіть на цвинтарі, тому що не вистачає місця для них. Натомість розмови, про які там веде пан Пригожин, це більш за все, це моє припущення, більш за все, що це просто можливість дати передишку особовому складу своєму, тому що виснаження у них досить велике і у них поповнення відбувається фактично щодня. На превеликий жаль, поки ще не вичерпався ресурс людський, і в них постійно надходять люди до їхніх підрозділів. Але дуже багато неправди з боку Пригожина. Він розповідає про нібито вже взятий там під контроль Бахмут і так далі тому подібне. Хоча успіху вони там, якщо досягають, то це там, щоб ви розуміли, це 5-10 метрів за добу.
Тобто немає таких значних успіхів, про які можна було б звітувати. Ну і картина, що називається маслом, що за той термін, який вони проводили штурмові дії Бахмута, вони просунулись там на досить незначну територію самого міста. І звітувати про зачистку міста і про якийсь успіх, ну просто це абсурд. Саме тому він прибігає до таких, будемо казати, висловів, повідомлень про якісь успіхи, про якісь перспективи, про крапки жирні. Це все просто політична гра і не більше того. Я знаю, що у вас мало часу, тому останнє запитання дуже важливе. Щодо цього все ж таки витоку. Американські медіа, аналізуючи цей виток, що стався, ці матеріали, які потрапили в відкритий доступ, от саме по вашому напрямку, наприклад, такі там дані. Пишуть ці американські видання про те, що нібито ЗСУ недостатньо готові до контрнаступу і нібито навіть Пентагон не дуже вірить в наш успіх. І от по вашому напрямку вони таке наводять. Запорізькому, більше орків, більше за нас, чи сильність російських сил більше за українську на запорізькому напрямку у 3-5 разів. По іншим напрямкам ще більша, для нас ще гірша співвідношення чисельності. Що б ви сказати могли про нашу можливість контрнаступу і готовність або неготовність до нього Збройних сил України, оскільки про це пишуть ці західні видання? Ну, я вам про все сказати не зможу. Я вам скажу лише одне. Що стосується витоку і подачі інформації росіянами, це, знову ж таки, це така іпсошна, будемо казати, іпсошний напрямок. Чому? Тому що, в першу чергу, основною метою подачі інформації про виток ніби з Пентагону, і що це відомо росіянам, в першу чергу покладено сюди таке зерно роздору між нашими західними партнерами, між американською допомогою та Україною. Це основний напрямок, який переслідують московити, але я не думаю, що це взагалі відповідає дійсності. Да, нам відомо про те, що на запорізькому напрямку росіян зосереджено 132 батальйони тактичні групи. Це все нам відомо. Відомо про кожен крок росіян в тому напрямку. І якби їх так було багато, вони були готові до нашого контрнаступу, то не відбувалося б бавовна, яка постійно відбувається в Мелітополі, в Бердянську і в інших містах, і в Маріуполі в тому числі. Ворог вимушений був зробити деякі, будемо казати, передислокацію своїх складів, техніки. Ми знаємо, що з Маріуполя була виведена техніка, що в Мелітополі відбуваються певні переміщення складів боєприпасів та техніки паливомастильних матеріалів. Чому? Тому що дуже часто відбувається бавовна. Зрозуміло, що їм це не подобається, вони прибігають там до таких заходів, як пошуки партизанів, перевіряють людей, перевіряють помешкання, але це не дає їм жодного результату. Саме вчора з'явилася інформація, що з Енергодару почалася евакуація. Ну, дітей то вони точно викрадати продовжують саме з Енергодару і щось евакуюють когось, можливо, колаборантів. Чи це не каже про підготовку жесту доброї волі на запорізькому напрямку? Я думаю, що треба до цього дожити, до цього жесту, потім будемо говорити. Дякую вам за це, пане Олексію. Це ми мали розмову з Олексієм Дмитрашківським, який є речником об'єднаного прес-центру «Таврія» та полковником Збройних сил України. Дуже вам дякую, слава Україні, і нехай Господь вас береже, пане Олексію, і всіх ваших товаришів. Бувайте здорові.